І військові, і цивільні потребують психологічної реабілітації. Спартак Субота, директор Національного інституту доказової психотерапії, медичний психолог, наш наступний гість в ефірі. І ми поговоримо з ним, як уберегти свою психіку від ударів війни і чи можливо це взагалі. Пане Спартак, вітаю вас, слава Україні. Вітаю, героям слава. Ви психотерапевт-практик. З чим до вас приходять люди? Чи збільшилася кількість тих, хто звертається по допомогу до психотерапевта? Адже тривалий час існувала думка, ну, мовляв, порою сам, навіщо мені психотерапевт? Угу. Така думка і зараз є, але проблема в тому, що люди починають розуміти, що треба звертатися за допомогою, оскільки якість життя дуже знищується у них. Ну, вони не можуть нормально реагувати на певні подразники. Тобто людина, наприклад, яка мала негативний досвід, як з вашого сюжету, з психологом, їй просто не пощастило, вона потрапила не до того спеціаліста, який не має гарної кваліфікації в травмофокусованому напрямку. Тобто людина розуміє, як допомагати людям в мирний час, але не розуміє, як допомогти людині з елементами посттравматичного розладу або гострої реакції на стрес. Зараз звертається з допомогою саме з посттравматичним стресовим розладом, але здебільшого просто почуття тривоги, пов'язане з військовим станом або взагалі з розумінням того, що буде далі, тому що наше життя з 24 лютого дуже сильно змінилося. А, пане Спартак, а скажіть, будь ласка, от звичайній людині, яка не пов'язана з психологією, як виявити, ну, як визначити, нормальний це психолог, професійний чи ні? Якісь є критерії, по яких можна судити і відрізнити одних від інших? Да, для того, щоб зрозуміти, чи толковий перед вами спеціаліст в напрямку психології, тобто психічного здоров'я, треба розуміти, які є підходи в лікуванні. І якщо підход не є медичним або не є науково обґрунтованим, тобто немає якоїсь певної бази та протоколів лікування, то цей метод не є доказовим, тобто не є дуже ефективним. Насправді є всього три методи, які працюють з травмою, дуже добре працюють з травмою. Це класична когнітивно-поведінкова терапія, травмофокусована, саме так називається травмофокусована терапія, і EMDR. Переробка пам'яті за допомогою руху очей – це специфічний напрям саме для військових. Він був дуже таким ефективним у Америці і зараз має велику доказову базу. Тому ми маємо розуміти, до кого ми звертаємось. Якщо ми звертаємось з проблемою травми або гострої реакції на стрес до сімейного просто психолога-консультанта, який не є лікарем або не є терапевтом, то ми не маємо від нього чекати якогось дуже великого результату. А скажіть, будь ласка, якою є зазвичай нормальна реакція нормальної людини на ненормальні події? Ну, щоб, наприклад, ті люди, котрі нас зараз чують, могли, ну, можливо, якось прислухатися до себе і порівняти, і вирішити, що, можливо, їм потрібно до психолога. Ми всі постійно стикаємося з таким явищем, як стрес, але проблема в тому, що гостра реакція на стрес, на дуже сильний стресор, який є сильнішим за наше вікно толерантності до нього, воно завжди пов'язано з погіршенням стану сну, погіршенням апетиту, погіршенням самопочуття фізичного. Наприклад, у вас може бути постійна нудота, головокружіння, у вас може бути тремор, у вас може бути біль у м'язах. Це міофасціальний профіль, він дуже вразливий до тривоги та стресу. У нас можуть бути погані сновидіння, пов'язані з кошмарами, тематикою військовою. Людина може погіршити свій стан в рамках самопочуття та комунікації. Тобто людина стає більш замкнутою, вона не може нормально спілкуватися з іншими людьми, але може спілкуватися добре з тією групою, яка теж пережила таку травматичну подію або певний такий травматичний досвід. І дуже важливо розуміти, що якщо травма була дуже сильною або дуже сильний стрес, коли гостра реакція на стрес, то людина може мати певні інтрузивні спогади, тобто травматичні спогади. І такі спогади, вони є дуже нав'язливими, від них дуже важко позбутися цих спогадів. Вони, знаєте, вони приходять постійно, і вони наче така набридлива муха, вони постійно наче у нас звучать. Інколи люди мають такі сильні інтрузивні спогади, що в них з'являються флешбеки, дисоціативні флешбеки, дереалізація, дисоціація. Тобто якщо ви мали певний дуже сильний стрес, і у вас є такі відчуття, наче це було не з вами, або наче ви дивились це фільм, наче був, а не ваше життя. Розумієте, це не означає, що ви хвора людина, це означає, що просто ви пережили дуже сильний стрес, і нервова система шукає якийсь вихід від цієї ситуації, і вона дає вам такий певний
ну, копінг, певний буст для того, щоб ви це пережили. Тому травмофокусована когнітивно-поведінкова терапія є метод номер один у лікуванні здебільшого посттравматичного стресового розладу або гострої реакції на стрес. Зараз ми говоримо здебільшого з вами про або військовиків, або людей, котрі пережили якісь там, ну, негативні і події, скажімо так, в окупованих в районах, які безпосередньо яких безпосередньо торкнулася війна. Але є інша категорія, вона дуже велика. Ми знаємо, що з України виїхали приблизно близько 10 мільйонів людей, багато з них, чи бодай деякі з них, мають досить сильне, але, ну, можливо, приховане почуття провини. Ну, мовляв, я виїхала, а вони там. Що робити таким людям? Зрозуміти, що перше, що необхідно, щоб вони виживали. Ці люди мають жити. Ті, хто виїхали, це частина нашої нації, це частина нашої культури. І у нас стоїть перша задача – це забезпечити безпеку для людей. Якщо людина вже виїхала, вона просто зменшує кількість роботи для військових, які мають захищати цивільних, і вони просто зменшують групу ризику, тому що виїжджають здебільшого жінки з дітьми. І діти мають, і жінки мають бути в здоровому середовищі. Тому що якщо, я вже багато разів казав, що Україна – це не лише територія. Україна – це нація, це культура, це мова, це дуже багато речей. І якщо всі люди будуть залишатися в дуже високому показнику стресу, не зможуть ніяк його менеджерити, знаєте, не можуть з ним нормально жити. Наприклад, я знаю людей, які просто чують сирену, і в них вже паніка. І такі люди, якщо вони залишаються, ну, це буде дуже великий такий відбиток на нації. Наша задача, щоб наша нація всупереч бажанню окупанта була здорова. І якщо наша нація є здорова, і вона чинить супротив на всіх фронтах, на фізичному, на економічному, на військовому, на моральному, на психологічному, тому ми просто робимо свою роботу. Тобто ми робимо так, щоб окупант більше страждав, не міг виконати свої ілюзорні мрії реалізувати, а ми були як нація дуже міцні. Тому що коли війна закінчиться, а вона 100% закінчиться на нашу користь, мені хотілося б бачити якомога більше здорових людей, які не пережили насильства та проблем, пов'язаних з війною. Тому якщо у людини є можливість виїжджати, ну, якщо жінка законним шляхом може виїхати, може забезпечити своїй дитині здорове дитинство, якщо дитина не буде хвилюватися через прильоти, не буде хвилюватися через цих військових загарбників російських, це буде дуже корисно для нашої нації, тому що здоров'я нації, воно формує здорову Україну. Ви згадали про паніку, а от дуже цікаво, чи є прийоми швидкої допомоги, коли людині, ну, треба взяти себе в руки, аби там не накоїти хибних кроків, наприклад, під час обстрілу, під час сирени, як ви сказали. Розкажіть, як прийти до тями і як допомогти, ну, можливо, самому собі або іншій людині? Коли людина стикається з сильним стресом, нервова система починає діяти автоматично. І тому ми дуже часто робимо якісь такі дії, які після вже тривоги, після панічного стану здаються нам дивними. Треба зрозуміти, що нервова система запобігає якоїсь смерті. Тобто вона намагається нас врятувати, але вона не завжди логічно діє. Тому нам треба робити певні речі, які будуть включати нашу логіку. Наприклад, нам треба допомагати тим, хто є поряд. Якщо ми допомагаємо тим, хто є поряд, це певний елемент соціального контакту і соціалізації, який вмикає нашу лобну кору, яка відповідає за логіку та вольові сили. Тобто, якщо ми вмикаємо її, рівень тривоги автоматично знижується. Друге, чим більше сенсорів ми будемо вмикати, нюх, смак, слух, ну, зір і так далі, тим краще ми будемо справлятися з показником стресу. Тобто ми маємо мати якусь певну таку ганчірочку, яка буде пахнути чимось, що нас заспокоює. Вона може бути з нами завжди. Ми маємо назвати певні предмети, які ми бачимо. Тобто вербально проартикулювати те, що ми бачимо навколо себе. Поговорити з тим, хто зараз поряд. Третє, ми маємо слухати те, що коїться. Якщо ми не слухаємо, а просто в паніці швидко рухаємося, ми не можемо сконцентруватися ні на чому іншому. Тому, наприклад, певна музика, яка у нас може теж заспокоювати, вона може бути досить ефективною. Тому чим більше сенсорних модальностей ми будемо вмикати при паніці, тим швидше ми зможемо акумулювати сили та
боротися з панікою. Але найкращим є це допомога іншим та певні фізичні навантаження, тому що фізичні навантаження вони вимушують, наче нашу нервову систему, приходити до тями, тобто адаптуватися до стресового агенту, і тим самим робити нас більш логічними у ситуації, коли є дуже високий ризик для нашого життя. Тобто фізичне навантаження, допомога іншим, соціалізація, комунікація та мати сенсорну активність, тобто називати речі навколо себе, говорити з іншими людьми та мати якісь певні запахи, які поряд, які нас заспокоюють. Хочу дуже вас запитати про російську пропаганду. От наскільки велика її роль? Адже іноді можна від абсолютно різних людей, незнайомих один з одним, можна почути одні й ті самі фрази, ну і так далі. Ви розумієте, про що я, так? Одного боку, іноді російській пропаганді навіть приписують якісь такі ледь не магічні речі. А насправді, що це таке? Проблема в тому, що люди, які постійно живуть в якомусь певному рабстві на території Росії, які насправді це тоталітарна країна, яка не має ніяких свобод, вони взагалі дуже залежні від інформаційного простору. Такі люди, якщо постійно будуть чути певну інформацію, вони будуть її сприймати як на віру, тому що наша нервова система те, що чує постійно, сприймає як факт. Ще Геббельс колись казав про це Гітлеру, що можна, дайте мені засоби масової інформації, я зроблю з народом все, що захочу. І це так працює. Насправді людина дуже вона вразлива до інформації. Це перше. Друге, якщо у людини не задоволені базові потреби, наприклад, нормальна робота, їжа, забезпечення базових потреб у здоров'ї, то людина не може мислити якимись категоріями на кшталт «свобода». Зрозумійте, для того, щоб росіянину зрозуміти, що таке свобода, йому треба нормально поїсти, нормально вдягнутися та нормально жити. А він не може цього робити, у них немає таких ресурсів. Ті люди, які мають здебільшого розуміння про те, що коїться, або підтримують Росію, або просто мовчать. Тому що вони розуміють, що якщо вони почнуть казати щось на користь України, по-перше, вони не зможуть знайти підтримки українців, тому що ми однозначно до росіян ставимося не дуже добре, і це зрозуміло чому. А по-друге, вони будуть страждати на території своєї країни, тому що їх там ніхто не підтримує, і у них, як я вже казав, тоталітарне таке, знаєте, країна охоронців. Це мрачна країна, в якій немає ніякого майбутнього. Тому вони не можуть вийти з поля інформаційного простору, тому що вони постійно це чують. Дивіться, у нас, наприклад, є багато каналів, і навіть зараз у військовий час можемо подивитися певний цікавий контент, який може бути не пов'язаний з війною. Але в них 3-4 передачі, які крутяться постійно, зранку до вечора. Одна і та ж тематика. Постійно кажуть одне і те ж. У них немає можливості вийти за ці рамки. І якщо спитати наших людей, наші люди скажуть, що телевізор – це важливо, але я читаю здебільшого інтернет. В них немає такої можливості. Абсолютно. Пане Спартак, я дякую дуже вам. Деякі поради, я впевнений, будуть корисні нашим глядачам і мені теж. Дякую вам за розмову. Гарного вам дня. З нами був Спартак Субота, директор Національного інституту доказової психотерапії, медичний психолог. Дякую.